Фруктовий впередзорець Олександр Довженко. Земля. 1930 рік. От були ж кадато часи, що наука, мистецтво й усе інше нену людям з такою силою, як телевізор чи сосільський, було якимось занедбаним огородом. У одному місці скопав грядку, започаткував новий стиль, в іншому зділав ямку вирів епохальне технічне відкриття, ще де-то бур'ян прорвав. А там ціле відродження обнаружилось. Така сладосна лафа. Впрочем, у ті часи люди були другі. Жили собі без мозгів та особих потреб, і горя не знали. Ну, разві що Чума, якась розгуляється, чи французи з англічанами вспомнять, що вони вже сто год воюють, а ще нічого толком не навоювали, крім обоюдних демографічних проблем. Усяким Мікеланджелом да да Вінчі та велось не гірше, ніж Гагаріну. З тою тільки різниці, що Гагаріна в космос комуністична партія запустила. А у ті давні да Вінчі Куди хотіли, туди самі себе й футболяли. З іншого боку, коли Гагарін з космоса вернувся, народ його став на руках носити і прославляти як античного героя. Мікелянджели ж чого тільки не витворяли, а люди не велись, прощолкували епічність своєї доби. Вроді це все не для них ділалось. Неважний тоді був народ, що туди скажеш. Мікеля Вінчі йому і скульптури ліпили, і літательні апарати креслили. І чувака, розкаряченого намалювали так красиво, що ним і досі по музеях і серіалах любуються. І що? Ноль почота в масовій культурі. Одні тільки королі да римські папи з ними возились, бо така була тодішня мода: держати при дворі все странне, ніліпе і чудовищне, що тільки є на світі. Генієм це було навіть зручно, тому що з умніками тада взагалі не панькались. Заставляли діяти дурну роботу типу механічного льва. Рисувати цісарське потомство або ж і просто могли спалити на кострі. От що таке людина епохи відродження? Це насамперед невіглас із вогнем внутрі, якому все цікаво, і до всього є діло. Він трудоголік і фанатік, що прагне свою жизнь підпорядковувати тому чи іншому служінню і то вже частності якому саме служити королю, народу, партії, мистецтву то все одна і та ж зараза. Залежність, яка не лічиться, такій людині взойти на костер, що сходити в баню, для неї немає невозможних випробувань. Скажуть лізь у пушку, полетиш на луну. Ну то й полізе і полетить і ще й вернеться з подробним отчотом і повними пробірками тамтешніх ґрунтів. Ми можемо тільки восхищатись такими гражданами та їхніми засліпленнями, що нічим не різняться від осяянь. Олександр Довженко то іменно такий був чоловік. Архітектура, мореплавство, живопис і розведення риб така була сфера інтересів Довженка ще з юності. І до чого б він не брався, скрізь плодив шедеври, бо нема страшнішої сили на землі, ніж одержимий самоук. Причому зверніть увагу: буйство цієї натури припало на ХХ вік, коли у кожній царині науки та іскусства вже засідали цілими інститутами. Що та відродження з його блаженним невіглаством? Спершу він рішив стати живописцем. Така істинна природа всіх комплексних талантів. Поучився там і сям, поїхав у Харків, де якраз орудував блакитний і гард із плугом почали свої веселі старти. Але в цю ріку він плюхнувся не щукою, а мелким карасьом. Малював карикатури для газеток. Харківська літературна тусовка довженку не сподобалась, бо від неї пахло націоналізмом і розстрілом. По-друге, йому хотілося говорити з народами і планетами. А для цього діла живопис уже не канав. Почалася нова ера, і трудність 25-го кадру зріла в сувоях целулоїду. Є люди, які свято прагнуть оставити свій слід в мистецтві. Для Довженка ж той чи інший вид іскусства ніколи не був метою, а тільки розводним ключом, щоб прикрутити ручки до небес і до землі, получше ухватитись і дьорнути як слід. Кіно стало самим масовим іскусством? Ну ок, він попер в Одесу і на ощуп став режисером. Надо було знайти путній сценарій. Сідав і писав, що йому треба, хотів знімати кіно й про Амунсена і про Антарктиду, і про Америку, і про Китай, але й світу йому було мало. Такий був, як виражався Олесь Гончар, впередзорець. Гагарін ще не родився, коли Довженко з високих трибун взивав до партократів, що треба пхатись у космос, орати ґрунт на Марсі, брататися з інопланетянами, поки вони не примінили до землі свій знаменитий план дев'ять. Лучче всього характеризує талант Довженка той факт, що він ніколи не пропускав нагоди переділити довкілля, коли йому що то було не до душі. От, наприклад, його сильно угнітало бездарне Брест Литовське шосе у Києві, то він заколупав чиновників своїми планами реконструкції цієї магістралі. Трудно навіть представить, де кінчалась сфера його інтересів і компетенцій. Даже в народних танцях він прискіпливо тролив псевдоартистів, котрі так топчуть каблуками, наче кажуть друг другу я дурний, а я ще дурніший. Було би крайньою глупотою розшленовувати мультимедійний дар Довженка, а тому ми ще вернемо до цього важного вопроса. Поки що ж відзначимо, що некоторі його твори зділені паралельно в літературній та кіношній формах. І саме в цій не завжди суголосній єдності є смисл поколупатись, тому земля. Повість і кіно вже навіть у назві є певний виклик не пройшло й тридцяти год від часу публікації землі Ольги Кобилянської для української літератури кінця 19-го, початку 20-го століття. Земля це тема номер 1 і Кобелянська возвела на ній камінного хреста, тщательно розкривши суть конфлікта, всю його біблійну епічність і метафізику. До речі, екранізація всього роману була здійснена на студії ім'я Довженка тільки через чверть століття після землі. Самого Довженка. Іншими словами, щоб заново ділати землю, треба було знайти на те причину. На перший погляд, проблематика землі Кобелянської та землі Довженка паралельна. І там і там є мерзкий і жаднючий каїн, що убиває Авеля за землю. Впрочем, Довженко ізрядно спрощує телегу, бо ж у його кримінальному сюжеті каїн Авелю не брат, а навпаки, класовий ворог. І тому зачіпкою для вбивства могла би стати не земля а що угодно. Дай закурить чи там є пара 25 копійок. Тим більше, що для Довженкового злодія вбивство це всього лиш крок відчою. поступок загнаного в угол гризуна, адже весь його глитайський рід уже приречений, і смерть сільського активіста нічого не рішає. Насправді ж Довженкові не йметься розказати про інше. Він начисто розбожнює землю, відбирає в неї функцію фатому, яка становить ужитотворчу цінність у романі Кобелянської. Натомість він творить оду переродженню людини на землі, яка перестає бути на ній довічною конякою, її потомственним в'язним і рабом. Довженко наділяє повноваженнями Бога обичний трактор це остроумна, хоч і по-своєму вбога видумка людини, чий мозг безпощадно загадили кумачі. Да. Наш геній облажався з вірою, хоча при цьому не розтратив тієї пронизливої любові до плодів землі, до всіх її щедрот, які для нього й уособлювали справжню Україну. Сюжет Текст. зібрався дід Семен у дорогу на той світ. Йому сто год. І сива борода, й біла сорочка. Постелив собі чистенько в садку між грушами і яблунями. Влігся красиво. Якби Всевишній раптом надумав умирать, прости Господи, то він би це ділав приблизно так, як дід Семен. Рядом на пеньку сидить ще один древній стариган, дід Григорій. Він умирати не збирається, але ж йому дуже інтересно. Все напучує свого дружбана Семена, з яким вони півжиття разом чумакували, щоб подав із того світа якусь звісточку, куди там його приділять. Ме прощання дід Семен узяв грушу, надкусив, пожував трохи, знову ліг. Та й вмер. І так наче нічого й не сталося: і сонце, і пташечки, і погода, все якесь радісне, піднесене, врочисте, спокійне. Хорошо вмер, що тут скажеш? А от де-то в сусідів, хоч ніхто й не вмер, але чути сльози, крики, завивання це злобний куркуль Архип Білоконь та його глитайське сімейство так реагують на переможний поступ жовтневої соціалістичної революції. Котора підбирається все ближче зі своїми прапорами колективізації та нового життя. Автор на все тривожне шествіє, воліє дивитись крізь самі розові окуляри. Бо ж якщо дивитись без очків, то хто ж дозволить? Лютує білоконь от того, що месний Сількор Василь пропечатав кляузу в газеті про його ницокуркульську душонку і як він підриває колгоспний лад і шкоднічає. Архипа це так опечалило, що він схватив сокиру. І збирався вже бігти до того борзописця, наче таке щекітано до кінокритиків. Але сімейство дружно повисло на його раменах і топорищі, і вендетто прийшлось відкласти. Тим більше, що замакітрений архип переплутав Василя з власним конем, жалюгідна і, і безглузда вийшла би помста. Сам Василь, хоч і верещав гагарою за совєтську власть. Але теж був не зовсім благонадіжний, бо ж його батько Опанас Струбенко вчитався на селі середняком, а для нової жизни середняк це той таки куркуль тільки хитріший. Опанас із жінкою вроді і підтримували подорваний наратив свого синочка і навіть були не проти колективізації, але хотіли якось так зробити, щоби волики і корівка дома лишились. Василь усіляк оплекав у батьківських серцях гідрозаблужденій, аби тільки в колгосп їх затягнути. Підогрітий мислями про те, що скоро в куркулів можна буде землю забирати і межі переурювати, поїхав він з місними активістами в город по трактор. Тим часом дід Григорій сидить на могилі Семена і згадує свою жизнь. Як він колись взяв жінку, пса Султана, запряг лошадку і поїхав на Сибір. Ну, бо чув, що там є земля гуляща, і тиша навкруги. Через три з половиною года вернулись у тому ж складі. Люди їх на базарі розпитують, дивуються, це ж надо було на край світу дійти і вернутися. І чого? Григорій на це лаконічно відповідає. Жінці не понаравилось. І от сидить тепер колишній чумак на могилі побратима, до землі прислухається, гукає Семена. Не отзивається Семен. Тільки от... Невість звідки, якісь дітлахи злетілись, почали дражнити діда Григорія. Вискакують з різних боків, кажуть Здрастуйте. і ховаються в кущах. У селі Собитіє Полем в хмарі куряви їде новий напористий веселий трактор. Оскаженіло щелкають зубами м'ясні куркулі, бо ж то їхня остаточна погибель тарахкотить. Радуються ледарі і біднота, Дітлахи стрім голову біжать зустрічати железне чудище. Аж тут халепа. З радіатора валує пар, трактор глохне. Урочистість моменту обертається на формену катастрофу. Василь до радіатора. А там пробки нема, і вода вся википіла. Але ніщо не може зупинити наступ революційного ладу на село. Як бистро з'ясувалось, пробку не провтичили. Її зазначив один із активістів. Він подумав, що то якась лишня деталь, а невелика кругла залізячка то така вєщ, яка завжди у господарстві знадобиться. А недостачу води в радіаторі охоче ліквідірувала сільська пацанва, метко понасикавши у двіжок. Куркульня з горя бухає та свариться, але нічого не може вдіяти проти трактора і Василя. Бо ж це і є нове життя, нові порядки і нова власть. Затятий сількор переорав усі межі і тільки тада пішов обнімати зі своєю дівчиною Наталкою. Якраз уже і споночило, і затихло все. Вдень вони сахаються одне одного, бо ж стидно, і що люди скажуть. А от кода місяць, колише рог мезорі, тада, пожалуйста, Наталя лине до свого Василя і притуляється до нього так крепко, аж десь поодаль верби тріщать. І це Наталю сильно пугає, тож вона прижимається ще міцніше. Перевіривши на прочність власні тіла та чувства, закохані розпрощались. Василь іде вулицею і танцює гопака. Така в нього привичка. Аж із мороку гупає постріл. І все. Нема Василя. Всі зразу подумали на куркуля білоконя молодшого п'яницю і Падонка. Тим більше, він напередодні Василю угрожав убійством. Але Хома білоконь віднікується. І усі довгі допитливі погляди одскакують від нього, наче жаби відкинутого в воду камня. Батько Василя не знає, куди себе подіти. Сходив до священника і сообщив йому, що бога нема, і його отця Герасима теж нема, раз у світі таке робиться. Потім пішов у ячейку, попросив, щоб його сина поховали без попів, а за новими революційними обрядами. Активісти й самі озадачились, де їх взяти, ті обряди. Але покумекали мальоху, і відправили похорони під дічайше попорі з чумацьких та козацьких пісень, присмачивши це все інтернаціоналом, заповітом і краснопузими воланнями. Тіпа ми сміло в бой пойдем за власть Совєтов і землею владеть імеєм право. Таких жутких похоронів село ще не бачило. Тож нема нічого странного, що Наталя навіть не змогла з хати вийти, все била з тілом об стіни. А жінка згорьованого опанаса Трубенка тут таки обродилася. Навіть куркулі приунили, почувствувавши, як розпадається їхній глитайський клас. А сам убивця Хома Білоконь побіг у поле, облився потом, у всьому признався ланам і колоскам, після чого попробував угвинтитись у землю. Вийшло у нього чи ні, то вже й не важно, бо автор наприкінці повідомляє, що весь рід білоконів. Незабаром ще без безсліду, а всі інші зостались з доброю та світлою пам'яттю про Сількора Василя. Його ж возлюблена Наталя знайшла своє женське щастя з іншим активістом, що тільки зміцнило процеси колективізації та постройки нового прогресивного суспільства. Сюжет кіно. Як правило, коли режисеру попадає в руки літературний матеріал, він починає скаженіти і переділувати текст доти. Поки він не стане його власним. Талантливому режисеру можна підсунути замість сценарію будь-яку бумажку помарану буквами на результат це ніяк не вплине. Кіно лучше всього получається з ненависті до тексту, і тому сам жанр кіноповісті це велика рядкость як у літературі, так і в кіно, бо воно ж ні там, ні там не нужне. Інше діло, када режисер сам собі здає і сам скриває карти. Пропадає всякий інтерес, що то підтасовувати і махлювати. Фільм можна читати зразком буквального перенесення прози на екран, хоча це теж тема для окремої розмови що і куди було перенесено. А втім, картина містить кілька епізодів, яких не було в тексті, та й акценти слігка підкручені, гіпертрофовані, як це буває у виданнях Біблії для гомосексуалістів. Надо признати, що кінематографічна велич Землі має й обратну темну сторону. Передусім, це автокража смислів, збіднення поліфонії текста на догоду про усколобості. Дід Григорій у фільмі чото став Петром, і весь його характер розвалився, пропав разом з іменем. Попри те, що в повісті він наймовчазніший персонаж, Довженко іменно його заставляє у першій же сцені, коли Семен лягає умирать, ляпнути ідейно грамотну мислю якщо б я був народним комісаром. Дав би йому орден трудового знамені далі. Вони з Василем Гаряче ругаються про те, можна давати орден гречкосію чи не можна. У повісті смерть Семена це дуже тонка трогательна сцена. На екрані ж з'являються мітингові страсті, які все портять. І оце чувство штовханини надмірного колективізма, коли усе село бігає туди-сюди, то за трактором, то за похоронною процесією, доволі сильно контрастує з негаласливою повістю, в якій пропаганда комуністичного угара не така яросна і наглядна. В Опанаса з самого начала яка то похоронна, угрюма фізія, І це теж вносить свої корективи в його образ. Адже у кіномові Довженка портрети персонажів чіткі і недвозначні. Морди всіх куркулів злобні, мрачні, мерзкі, натомість активісти всі улибчиві, відкриті, запальні. Наружність Опанаса явно тяжіє до першої категорії. В тексті він зустрічає колгоспних зазивал прохладно, але з інтересом. У фільмі ж він поводиться трохи враждебніше, значно детальніше показано в кіноленті Колгоспна жизнь, радість і священий надрив соціалістичного труда. Тут ніхто не знає, що таке невдача чи западло. Наприклад, прибігає до голови переляканий колгоспник і докладує: Трактор став. Голова ж натомість орлино розправляє плечі, крепче прижимає слухавку до вуха і рапортує вищому руководству, що трактор прибув при повному стіченні народа. І глядач чувствує хребтом, що це не якесь очковтірательство, а демонстрація нечуваної духовної мощі, що може зіцілювати механізми. До речі, історію з трактором Довженко теж слігка редактурує У радіатор відливають не мальчики, але мужі. Причому партактів так тужиться вижить свої мочові позирі до послідньої каплі, що на ці перекошені від надзусиль лиця трудно дивитись без глубочайшого сострадання. З великим завзяттям Довженко прокачує атеїстичну тему, яка у повісті позначена пунктирно ну зайшов по нас до панотця, нахамив йому німного і пішов собі. Кіно ж ці страсті конкретно доповнені й уточнені. По суті, богоборство Опанаса Трубенка має ту ж таки природу, що і вампіризм графа Дракули. Тільки тут все вивернуте наізнанку. ізнанку. Приходить до вбитого горем середняка зловещий священик, натуральний уперюга ласий на покойничків, й люто свіркає глазами. Опанас його тут таки і припечатав глаголом мовляв, бога нема так, що вали отсюда древня потороча. І када всі пішли комуністично хоронити Василя, священик сам один корчиться у церкві, наче жрець вуду, і многократно закликає Бога побити нечистивих. В це ж такі врем'я, що любопитно, Наталя не менш богохульно страдає вдома, роздівшись догола. У повісті вона лише скромно рве на собі одіж. Мало того, що ця рубенцівська діва кидається на подушки, як тігріться на безхозного ягньонка, погнувши кровоть. вона свіркає ляшками, пригає на ікони в рушниках, здирає їх зі стін, наче середньостатистична відьма. Але при всіх цих ідеологічних косяках фільм залишається шедевром, і його поетика, хоч німай Чорнобіла, розкриває ящик з радогами в тексті. Яблучка, грушки, омиті дощами, росами, поля і небо, елегійні сцени, які межують з нечуваним на ті часи монтажним драйвом, усе це космос, як любить говорити нинішня школота. Страшна і велична одна з прикінцевих метафор довженка, када похорони й пологи зливаються в одну дію. Ось над труною Василя шелестить яблуня. Обтяжена плодом гіллячка, востаннє гладить парубка по щоці, цілує в чоло, і на вустах небіжчика застигла усмішка. Бо ж не існує смерті лише народження, завжди якесь нове життя. І, от вже Василева мати, розродившись, умиротвореною усмішкою, сповиває дитя, і далекі соняхи радіють попід ясним небом. Люди це і є земля, і чорна, і плодюча, лагідна, й безжальна. Правда, пользи від людей значно менше, але то вже таке. Єсть у цьому епізоді, безперечно, часть серця самого Довженка, який родився у багатодітній сім'ї. Але з 14 душ вижило тільки двоє. Тож, все його дитинство це був безкінечний плач і похорон, і завжди нове життя. Центрові герої повісті та фільму. Дід Семен, внутрішня Монголія фільму, його главний меседж неможливість смерті. Довженко вивів у цьому образі свого рідного діда, і все неймовірне світло фільму струїться з просвітленого Семенового лиця, тотальної білосніжності, богоподібної сивини. Попри нав'язливий атеїзм картини, одного тільки діда Семена вистачає, щоб трактувати землю як винятково релігійний твір. Народна віра в нове життя починається не з мітингів, і не трактор її живить та укріплює. Родовід цієї віри в усмішці діда Семена, з якою він переступає свій поріг. Василь атлет, красень, романтик і роботяга. Очевидно, саме він являвся до Лені Ріфеншталь в її дівочих снах, і саме його 32 зуба вмуровані в фундамент Голівуда Над людина, якій відкрилось головне таїнство буття. Танцюй, поки чуєш де-то внутрі музику, танцюй і не зупиняйся. І навіть коли Харуки муракамі вкраде у тебе і переділає на свій японський копилцю мисль, усе одно танцюй. Да, він не авель, бо й сам морально готовий затоптати куркуля каїна, і, і рука його не дрогне, як треба буде відправити антинародну сволоч у безвість і небуття. Тільки нагла смерть вертає йому право трохи побути авелем. Опанас Трубенко, батько Василя, чиє життя показує, як трудно та унило бути чимось середнім між четвергом і п'ятницею. Це древні гори, і воно магніт, що притягує собі подобне. Жертовність крайнь дурнувата штука, якщо у ній немає смислу і мети, але намного хуже, када мета ще дурнуватіша, ніж жертва. Опанас був ідейно не середнячком, а став ідейно чітким атеїстом кошмарна рокіровка. Хома Білоконь, син куркуля Архипа Білоконя, Враг народа, мальчиш плохіш у розквіті свого ідеологічного невежества, озлоблений хом'як пережиток. Його фінальна істерика, коли він серед поля признається в злодіянні, і якась загадка драматургії. Так і не ясно, чи була в цьому припадку хоч капля покаяння, чи це обичне фонтанування ненависті. Мультимедійна специфіка землі. Када твір німного розпанаханий і належить водночас різним видам іскуства, неодмінно з'являється питання, де воно лучше получилось. З довженковою землею ця ділема, на перший погляд, настільки ж гостра, як і елементарна. Якщо поставити рядом дві довженкових землі, кіноповість і кінокартину, то получим зріліще странне і по-своєму, даже неприглядне. Подібні чувства визивають фотки, на яких рекордного розміра Здоровило тримає у ладошках крохотного карліка. Бо ж фільм Земля це вкраїнський джекпот у світовому мистецтві, класика планетарного значення І весь сучасний синематограф це пиль обтрушена зі штанів Олександра Петровича, цей факт усьому людству сильно заслоняє літературну цінність землі, як і талант довженка-письменника. Це неподобство та ошибка, дорогі брати і сестри. В сьогоднішньому глядачеві, не зайнятому в кіновиробництві, фільм стане поперек горла. Бо то вже Атлантида, сива давнина, музейне павутиння, наскальна живопись. Це розплата десятої музи за власну популярність, технології в кіномистецтві пожирають велич давнішніх творінь. І кожний Чарлі Чаплін приречений на те, щоби круто облажатись на конкурсі власних двійників. Скажу вам більше, якщо зустрінете кода-то людину, яка із непідробним восторгом преться від броненосця Потьомкіна або кабінета доктора Калігарі, чим дуж тікайте проч від такого екземпляра, щоб уникнути поломки ума і душевних психодрам, зумовлених неприйняттям реальності та серіалу свати? Інше діло текст, він привів людину в світ, і він її з нього виведе а при цьому лишатиметься простим і понятним як удар по морді. Щоб нормально позирить фільм Земля нада сильно шурупать в іскусстві. Повість же відкриває вам свої ворота, нічого не затребувавши взамін. Довженко навіть на письмі старається не тільки говорити, але й показувати. Його оповідь рясніє винятково візуальними фіглями, І автор даже чесно признається, що в деяких місцях без кіношки не обійтись. У землі більше всього він розоряється насчет акторських талантів, без яких цей текст не відбудеться у повній. Певною мірою проза про уявне кіно, яке не варто ототожнювати з ітоговою картиною. Довженко в своїй повісті демонструє вже готову фільму. Він тащить в текст і кіноекран, і кінопроектор. Для нього кіно відбувається саме в момент писання, в залі темно й торохтить допотопний механізм. Автор натомість забився в угол, підглядує й водночас похапцем усе занотовує. Але не будемо обтяжувати сюжет навіть дорогими серцю вставними сценами, і рушимо швидше за плином подій, бо вони, здається, розпочались. Він і творець, і свідок творення. І У мерехтінні плетеві слів та образів неможливо визначити, де курка, а де яйце. З одного боку, важко заперечити первинність тексту, бо ж і сам Довженко нарікає на обмежені можливості тодішнього сінематографа. Як жаль, що в кіно та й не можна говорити, безслов'ясніми! Німій, мій як немовлята. Куди стянешся руками, хапаєш речі, потрібні й непотрібні. Падаєш, плачеш, біжиш. Жалюгідна природа. З іншого, повісті Довженка виростають з пристрасті до живопису. І поетика його не має нічого спільного зі звукописом. Вона німа. Це чиста візія: письменник чи режисер? Довженко й сам по різному оцінював свої таланти та досягнення. Я не зовсім люблю свої картини. Часом я їх не люблю зовсім. І через багато років ще категоричніше. Основна мета мого життя зараз не кінематографія. Я хотів би вмерти після того, як напишу одну книжку про український народ. Що хотів сказати автор? Яблука. Яблука, з яких скрапле хрусталь дощу і в кожній росинці розквітає сонце. Чого-то мені кажеться, що все діло таке в яблуках. З них все починається і ними все закінчується. Яблука це рай. Там, де багато яблук, умирати не страшно, і неможливо. Да. Ярчайші цитати. Куди не гляну, куди не обернусь, чую, все міняється. Навіть хата наша й та вже не та. Примічаєш? Наче не зовсім і наша, хоч і наша. Старі люди казали, що в нашому селі помирали не так страшно, як по інших селах. Нічого специфічного, врочистого, як от гранітні чи мармурові пам'ятники на нашому кладовищі не було. На хрестах часом сушилась білизна або якась макітра чи глечик, і хрести були прості й геть чисто всі дерев'яні. На тлі блакитного неба сяє дівоче вбрання, вишите часом з таким бездоганним смаком, якому позаздрили б і принцеси, коли є ще такі десь по глухих закутках Європи. Трактор чи не трактор. Було вже так одного разу, ще за царя. Що повиходили сюди ж такі люди зустрічати архієрея, що мав освятити церкву, і шлях точнісінько ось так курів, а вийшло так, що ніякий не архієрей їхав. А п'яний Григорій Сірик гнав панських коней, за що й продражнили його архієреєм. І так це прозвисько прилипло, що навіть революція не помогла. Немає значення, звідки часом кулеметники добувають воду для кулеметів. Кожна секунда їх священна, і кожен рух їхнього тіла прекрасний. Матерів у вісні душили домовики, і матері глухо стогнали крізь сон, важко повертаючись серед рожевих своїх дітей. Дівчат любив лише в присмерку. При сонячному світлі соромився навіть дивитись на них, особливо буденного дня. Обставини життя і смерті вилять мені оголосити і вас не існуючим.